ім'я Отця і Сина, що того Духа Мій, ім'я Отця і Сина, що того Духа Мій, ім'я Отця і Сина, що того Духа Мій. Господи, Твої вірні зібрали, що шоти у цьому святому храму, щоб поминути 10 мільйонів жертв цього навмисно організованого Голодомору геноциду в Україні в 32-му, 33-му роках минулого століття. Ми зійшли ще разом, щоб згадати і помолитися за їхні душі. Поможи нам у відновленні справедливості щодо жертв через поширення правди про цей страшний злочин в нашій спільноті. Дай нам відвагу завжди залишатися живими прикладом свідчення про ці 10 мільйонів жертв. Підтримай нас і спрямуй до правдивого захисту всіх жертв несправедливості, де би в світі вона не діялася. Господи Ісусе Христе, Спасе наш, Ти начав своїх апостолів, що Ти є світло світу. Ти запевнив нас, що хто піде за Тобою, то ніколи не буде блукати в темноті, але завжди буде мати перед собою світло життя. Поможи кожному з нас бути пильним, що не блукати в темноті, але допомагати ще правді і справедливості для всіх. У часи, коли в Україні здійснювався геноцид, багато подолали темнота. Вони не змогли підняти свій голос протесту. Нехай жодна з нас не впаде жертвою темноти через апатію, байдужість чи перекладення цього обов'язку на інші. Зійшли на нас свого Святого Духа, щоб Він не відновив кожному з нас прагнення на світ, слідувати Твої правди. Господи, благослови всіх небайдужих людей доброї волі, що зібравши шоти тю, особливо благослови тих, хто своїм талантом і подаруваннями буде надихати нас до праведного поминального домору. Благослови тих, хто очолював організацію і влаштував це від нас, від начиня. Наповни наші серця вдячністю за життя і старанністю у захисті життя свого Твого творіння. On behalf of the Lord, that Your faithful people have gathered in this holy temple to commemorate the 10 million victims of the man-made famine of 1932-33 in Ukraine, we gather to remember to pray for their souls. Help us to give justice to the victims by always telling the story of this genocide to all in our community. Give us the courage to always give living witness, testimony to these 10 million victims. Help and direct us to be faithful in speaking up for the victims of injustice, wherever they may occur in the world. Jesus Christ, our Lord and Savior, You taught Your apostles that You are the light of the world. You assured us that whoever follows You will not walk in darkness, but will have the light of life. Help each one of us to be vigilant in not walking in darkness, but in the pursuit of truth and justice for all. Many at the time of the genocide in Ukraine allowed themselves to be overtaken by darkness. They couldn't or they failed to raise their voices in protest. Let none of us fall prey to darkness through apathy or not caring or entrusting this duty to others. Send Your Holy Spirit to rekindle within each of us passion for the pursuit of Your truths. Lord, bless all Your people gathered this day, people of goodwill who show care, especially those who inspire us with the sharing of their gifts and talents in this holy commemoration of the Holodomor. Bless in special ways our guests and those who have shown leadership in organizing and facilitating this commemoration. Fill our hearts with gratitude for life and zeal for ensuring life for all of Your creation. Слава Ісусу Христу!